Привіт, друзі, з вами Грінвуд. Сьогодні до нас на огляд завітали два кремезних кам'яних генерала. Це Трак і Гранітор, це генерали Кренга. Вони самі з виміру X, і сьогодні ми їх розпакуємо і детально роздивимося. Ось така стандартна неківська упаковка, де ми бачимо два прекрасних арта, підписи Трак і Гранітор, щоб ніхто не переплутав. Трак у нас такий коричневенький напис, а Гранітор, відповідно, сіренький напис. Передній прозорий блістер, і тут виглядають обидвоє наших генералів, дивляться на нас і питають, коли ж ви вже нас розпакуєте. Ззаду вони сфоткані разом, також інші фігурки серії представлені і трішечки букв про черепашок ніндзя. Збоку в нас Гранітор, з іншого боку в нас, звісно, Трак. Зверху в нас черепашки ніндзя, лого, і знизу в нас всі, хто долучився до розробки, всі фірми, ось подивіться, це імена цих людей, а тут назви самих фірм. Ну що ж, давайте виймати цих хлопців. Ось так збоку відкриваємо і просто на пластиковій підставці виймаємо їх двох. Вони важкі, це коли коробку піднімаєш, одразу ж відчувається вага цього набору, два великих кам'яних чувака. Їхній фон це ось такий класний технодром в такій якійсь бусковій димці, в рожевій димці, він в вимірі X, і можна навіть на такому фоні когось і сфотографувати. Ці кремезні хлопці не дуже виділяються своєю стійкістю, тому що їм потрібно правильно розподіляти вагу, в них стопи не дуже широкі, а плечі в них широчезні, вони важкі фігурки, і тому стоять вони нормально, якщо правильно розподілити вагу рук і правильно викрутити стопи, то зараз вони стоять досить впевнено, але взагалі поставити їх – це проблема. І якщо вони будуть на полицях у вас стояти і десь хтось вдарить в шафу, випадково зачепить або в стіну, то є велика ймовірність, що вони будуть падати, а враховуючи те, що вони великі, вони будуть стояти в задніх рядах і валити вони будуть всі фігурки, які перед ними. Почнімо з Трака. Трак в нас такий кремезний кам'яний дядько, такий вояка, і лице в нього, я би сказав, що не виглядає сильно розумним. Такий він ніби сусіднього двору, такий забулдига алкоголік, має оці такі коричневі темні плями під очима, які виглядають як синці, в нього плоский ніс, ніби йому його багато разів ламали, трішечки привідкритий рот, і це все не сильно мудрим робить його вираз обличчя, хоча насправді, можливо, він крутий військовий стратег, але виглядає він не дуже. Все його тіло помальовано різними варіантами коричневого кольору, починаючи від світло-коричневого і до темно-коричневого. Тут у нас якийсь символ з блискавкою, який виглядає дуже прикольно, ніби він якийсь фанат флеша і вчепив собі значок флеша просто на груди. Хоча тяжко на такі груди вчепити значок, тому що вони кам'яні, тому що він кам'яний солдат. На голові в нього ось така зелена каска, звичайна армійська каска, тут ніби відсвічує сонце на ній, зроблено тінь і світло. Ці фігурки всі НЕКА робить зазвичай темніші ззаду і світліші спереду, ніби вони просто з екранів до нас вийшли і так як були намальовані. Хоча тут цього затінення не сильно помітно насправді. Просто є в нього такі світліші плями на плечах. Самі плечі в нього такі кострубаті, об'ємні, стирчать з них якісь шипи. Також шипи і тут знаходяться на ділянці плечової кістки, на рівні плечової кістки десь приблизно. І передпліччя вже менше пасті, але все одно такі ніби дуже так неохайно він виточений, але це додає йому якоїсь кремезності. Він ніби накачаний кам'яний мужик. З одягу в нього, крім каски, є ще сірий пасок. Ось такий ремінь. Тут є певні набої, такі як ніби для якогось дробовика і для якоїсь іншої зброї, ймовірно пістолета, тому що в нього з аксесуарів пістолет. Для цього пістолета є м'яка гумова така кобура. І також є тут ззаду такі якісь кишеньки на застібках маленькі, щоб
різні прикалдеси ще носити. Звичайні ноги, такі самі по своєму скульпту схожі дуже до передпліч. І такі військові чоботи звичайні також, і якісь вони сіро-чорним помальовані, і підошва в них прикольна з такими шипами, ніби це футбольні буци. Кісті в нього просто от одна повністю розкрита, друга так, щоб тримати умовно пістолет зроблена, змінних кістей в цих хлопців немає. А цей чувак зветься Гранітор, і він в залі найбільше уваги приділяв плечам, а можливо він просто переплутав якийсь запис своїх вправ, запис тренувань, і замість того, щоб качати присуху, нормально собі дельту прокачав, так що вона аж виросла майже до вух, і якщо він так зведе плечі, то може затиснути собі свою маленьку голову, хоча насправді ні, не досягає. Дуже смішний в нього вираз обличчя, він в вимірі X, його за очі армія кам'яних солдатів кличе Пінокіо. Насправді це я щойно вигадав, але ніс в нього прикольний, ніби дзьоб якоїсь пташки, ніби ніс Пінокіо, а треба перевірити, чи коли він почне брехати, чи цей ніс не почне рости. Такі жовтого кольору очіська, вони досить такий непривітний мають вираз, і посмішки в нього також немає. На відміну від свого друга, його обличчя не схоже на якогось тупого ідіота, а він ніби якраз такий хитрий злодюга, який щось недобре замислив. В нього смішна тонка шия, на яку кріпиться голова, в нього каска така схожа по своїй будові, як і в Трага, але з синього кольору з якимись голубими плямами. В нього є, на відміну від Трага, медаль. В Трага якийсь значок флеша, а в цього справжня медалька жовто-блакитна, така красива, гарна, за щось він її заслужив. Яким чином йому причепили медалю на його кам'яний торс, невідомо. Торс кам'яний, плечі кам'яні, весь він кам'яний, такий крутий, здоровий, накачаний, ззаду також ніби м'язи зроблені такі кам'яні брили, помальовані відтінками сірого, а низ в нього зроблений так само, як в Трага, той самий скульпт, виглядає дуже схоже, і ремінь такий самий, тільки його набої не помальовані, на відміну від трагових, а просто суцільного чорні, і також його кобура не помальована, там в Трага, бачите, зараз наведу різкість, там є такі затінення, а в нашого Гранітора немає, і дешевше, зекономили на ньому, не бляху тільки пофарбували, сірий колір і все. Звичайні ноги, звичайні коричневі чоботи військові, і такі самі шипасті вони, ніби хлопці вирішили зіграти в якийсь ікс-вимірний футбольчик. Ну, зазвичай по артикуляції такі кремезні фігурки не сильно багаті. Давайте перевіримо. Він класно обертає голову в різні сторони і може нахилити голову, але підняти вгору не дуже може, а нахилити, я боюсь, щоб ту шию тонку його лебедину не зламати. Тут два великих шарніри, які, можливо, трішки і псують скульпт, тому що хотілося б, щоб їх заховали більше за цим торсом, але просто, бачите, дві величезні кулі стирчать, і вони обмежено рухомі. Ну, тут 360, а тут ось так, і ось так. В принципі, досить прикольно. Так, друзі, кобура відвалилась, і кобура просто на ваших очах відклеїлась. Вона там приклеєна була, і тепер відклеїлась, треба її приклеювати знову. Можливо, ось так вона чіпляється, але навряд. Вона просто відклеїлась, вони лежали в мене трошки в шафі, і ось, бачите, нека, якість цих фігурок незадовільна, тому що от просто на клей посаджена ця кобура, хоча б зробили якийсь отвір, би пристібнули її туди. Ні, доведеться суперклеєм її мені приклеїти, а поки що буде тримати він свій пістолет у руці. Далі продовжуємо з артикуляцією. Є оберт невеличкий, його верхньої частини на рівні діафрагми приблизно, але тут впираються оці частини його м'язів кам'яних, і далі він не може повертатись, нахилу практично немає, мінімально він там рухається. Що в нас по кульшових суглобах? Досить широкий шпагат, подивіться, як для такого здоровання
то навіть дуже широкий шпагат. Допереду він може ногу аж ось так відвести, дозаду не може, тому що кам'яна накачана дупа не дозволяє це зробити. Ну що ж, крім плечей, бачимо, що він качав ще й дупу, і що згін в коліні майже 90 градусів. Тяжко вам, хлопці, у ваших буцах буде грати в футбол, тому що коліно ви не можете зігнути, ви як-то дерев'яні футболісти будете. І є гомілково-ступневий, там є такий мінімальний оберт, туди-сюди, і верх-вниз практично не рухається. Ще, звісно ж, є оберт оцей в коліні, є крім згину, я завжди показую згін в коліні і ніколи не показую фігуру оберт, я собі так подумав. Ось є цей оберт, звісно ж, там, де і згін. Ну і що, встає він, не дуже міцні кульшові. Мені подобається, коли кульшові суглоби міцні, тоді фігурки міцно стоять, а в них такі, як англійською кажуть, луз. Тобто такі роздолбані ніби кульшові суглоби, і це також заважає в постановці. Тут треба руки допереду ось так трішки відводити, і тоді він зможе нормально стояти. Так, давайте артикуляцію трага. Він гірше повертає голову, в нього не така тонка шия, в нього здорова шия, як справжнього качка кам'яного, і вниз він взагалі не нахиляє, вверх взагалі не нахиляє. Артикуляція голови на тверду двієчку по п'ятибальній системі, а може і на одиницю. Плече може він повернути повністю, зігнути може, ну, ось так, може і менше навіть за гранітора з його велетенськими круглими шарнірами. Що в нас тут? Тут в нас є, в біцепсі немає, до речі, в них додаткового того суглобчика на оберт, зато обертається прекрасно передпліччя, і є згін в ліктьовому суглобі, і є згін в кісті. А до речі, ліктьовий суглоб гранітора ми пропустили, таке саме як тут, таке саме і в гранітора, зараз вам покажу. Давайте додаємося трага, там ми одразу ж перескочили на його торс. Тут з торсом трошки краще, менше спина в нього накачана, принаймні в лівий бік він більше повертає, в правий ось так повертає. Далі в нас кульшові, а все, я зрозумів, чому кобура відлетіла, тому що на шпагат сідав гранітор, а взагалі ніхто не передбачав, що ці фігурки будуть сідати на шпагат. Тому показую вам тільки цю ногу, щоб не клеїти ще одну кобуру, хоча ця приклеєна трішки міцніше на вигляд. Ось так може набивати він м'яча в своїх буцах, а назад, звісно ж, накачана дупа заважає. Нижня частина у них також однакова, тобто в них верх тільки відрізняється по скульпту, а нижня частина тіла, ноги в них абсолютно однакові. Ну що, зігнемо в коліні, то саме, побачимо, майже 90 градусів, як і в гранітора. І стопи, також є оцей оберт, і трішки можна покрутити, вверх-вниз вони практично не рухаються. Зігнемо в лікті цьому хлопцеві руку, ось так, це максимум, на що він здатен. Звісно ж, там вона також крутиться, і зверху, до речі, і знизу, якщо притримувати, крутиться. Ну і кісті, є згін і є оберт, як і в його побратимчика. Переходимо до наших малочисельних аксесуарів, ось такий пістол. Пістолетик ніби з якоїсь часів Другої світової, а не з супервиміру X технологічного. В таких синіх тонах, темно-сині якісь голуби або морської хвилі. Колір, там є спусковий гачок. Ось так його тримає трак. Негарно воно виглядає насправді, тому що немає оцього стандартного пальця на спусковому гачку. Ось тут він просто, ніби він такою здоровацькою рукою кам'яною незручною взяв той пістолет. Тут хотілося б, щоб палець ставав, але як він такий грубий палець може пропхати туди, в той отвір для спускового гачка, я не знаю. Тому негарно це зроблено, руки в них тверді, пістолет дуже щільно притискається, і звісно ж там лишиться фарба після того, як я його вставив їм в руки. Можемо попробувати запхати в кобуру, яка в нас відірвана, пістолет. Прикольно він лягає насправді в кобуру, і можемо запхати і подивитись, як буде це на нашому тражику. Чи він буде дуже заважати його руці, коли він буде в кобурі той пістолет. Ось так він лягає, на нозі виглядає досить прикольно, і руці не заважає. Ось так ось з пістолетом він собі може стояти і може нормально себе почувати, не заважає йому пістолет. Mutagen, каністра з мутагеном сірого кольору, не відкривається. На жаль, вона з такими там просто лінійними вкрапленнями.
І ось така проста каністра з мутагеном. Оцей засіб зв'язку, цей телефон, телеком з кренгом на екрані. Кренг там досить весело виглядає, ніби справжній екран, він гладенький зроблений, тут дві кнопочки різнокольорові, ззаду ось так виглядає, ніби батарейку можна поміняти, ну, прикольний телекомчик. Враховуючи, що це відеозв'язок, то ось так трак може з кренгом розмовляти, навіть дивлячись на нього, дивлячись в той екранчик, і таким чином тримає цей телефон і говорить своїм босом. Ще в такому кульочку внизу були прикріплені три плакати, вони прозорого такого ніби голографічного стилю зроблені. Це нейтрино, які розшукуються, тут написано Wanted, розшукуються, нейтрино Кала. Є ще в нас, звісно ж, нейтрино Даск, він також розшукується, зараз на фоні кого, от бачите, на фоні Гранітора вам мало би прикольно бути видно, як він виглядає, і хто? Зак лишається, нейтрино Зак, але його краще видно, його ніде не видно. Ось на фоні стола просто можете подивитися на Зака. Ось так вони троє виглядають, такі прикольні плакати, ніби голограми з розшукуваними нейтрино. Ось подивіться, як наші кам'яні генерали виглядають з тими, кого вони розшукують, це власною персоною нейтрино. Співвідношення в Некі, звісно ж, завжди гарне. А тут до Трага і Гранітора завітав їхній бос Кренг в своєму андроїдному тілі, і разом вони також прикольно виглядають. А ось вже Кренг пересів в інший засіб пересування, і також прийшов Шредер, і ця команда мені разом дуже подобається. А ось якраз наш Доні повернувся із прогулянки, і він покаже вам співвідношення наших кремезних велетнів із черепашками. Такі у Некі вийшли Трак і Гранітор. Це фігурки, які одними з перших виходили, просто до мене вони пізно приїхали, потім довго лежали на полиці, тому що нові-нові приїжджають, і я хочу нові розпаковувати. Але, власне, цих два чувака показують всі мінуси фігурок Нека і, маючи на увазі, серію «Черепашки-ніндзя». Це слабонькі кульшові суглоби, які не дозволяють фігуркам адекватно стояти. Також маленькі стопи, які не завжди можна викрутити рівно. І оце розміщення їх на полиці іноді перетворюється на справжні муки. Тому що не одні вони такі, які завалюються від будь-якого поштовху. Також з аксесуарами є нюанс, навіть не з аксесуарами, а з тою кобурою, з тими штуками, які на них висять. Найбільше це було, крім них, виражено в моїй колекції в шкіроголового, в нього одразу ж там якісь кріплення до тих його крабів-омарів повідлітали, повідклеювались. Тут так само, ви бачили, я ноги розвів, і оця кобура відклеїлась з ременя Гранітора, тобто не було це продумано, цей рух. Зрозуміло, що не був продуманий, а можливо це мені просто не пощастило з цією фігурою. Також біда з набором китиць цих хлопців, по суті в них дві китиці, які можуть умовно щось тримати. Каністру з мутагеном, яка є частиною аксесуарів, вони не можуть тримати, що дуже тупо, такої кісті нема. Також для тримання пістолету не сильно ідеально підходить ця кість. Ну, от це такі проблеми. Далеко не ідеальний набір. Набір, який потрібен для повноти колекції, тому що Трак і Гранітор – це персонажі серіалу, вони помічники Кренга, і вони повинні були бути в колекції. Але виконала їх Нека далеко не ідеально. Ваших вражень про ці фігурки я, як завжди, чекаю в коментарях. Обов'язково напишіть коментар. Також, якщо вам сподобався огляд, не забувайте поставити кам'яну свою вподобайку. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. А з вами, як завжди, був Грінланд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Кавабанга, чуваки, бувайте!